Безпечний ЦНАП. У регіоні співробітники центрів надання адмінпослуг влаштували флешмоб. Усі разом вакцинуються від коронавірусу. Так, власним прикладом демонструють, що потрібно бути відповідальним та турбуватися про здоров'я – своє та оточуючих. Долучилися до флешмобу і в Кам'янському. Як вакцинуються адміністратори, бачили наші журналісти. Згоду на вакцинацію. Адміністраторка Антоніна Борисова говорить, завдяки тому, що в їхньому ЦНАПі дотримувались правил карантину, коронавірусом тут майже не хворіли. А коли випала нагода ще більше убезпечитися за допомогою вакцини, моментально зголосилися на щеплення. Важливий захід, який допоможе запобігти поширенню хвороби. Вакцинація – це не боляче, не страшно і головне – дуже важливе для здоров'я. Вікторія Нельга зізнається, боїться уколів. Проте каже, щодня їй доводиться працювати з кількома десятками відвідувачів. Відтак, заради їхньої та власної безпеки погодилася щепитися від COVID-19. Ми захищені і захищаємо наших клієнтів, відвідувачів ЦНАПу від такої коронавірусної хвороби. Загалом у ЦНАПі Кам'янського працюють 30 адміністраторів. Майже всі вони щепилися. Ще й колег з інших установ запросили. Адже у них тут розгорнули тимчасовий пункт вакцинації. Зручно, співробітники задоволені, тому що, якби, скажімо так, не без відриву від робочого процесу ми зробили таке добре діло. І далі продовжуємо працювати вже убезпечені, скажімо так, ще більше. Продовжуємо обслуговувати наших відвідувачів. Медсестра Альона Чулкова вводить вакцину Pfizer Comirnaty. Нині щепить 42 людини. Взагалі в центрі вакцинації ми вакцинуємо 170-150, по-різному, в середньому 150 чоловік в день. Ручки на місці працюють. У ЦНАПі за потреби планують проводити ще такі акції. Аби вакцинуватися від коронавірусу могли всі, хто ще не встиг. Дніпропетровщина – лідер за кількістю вперше вакцинованих. Імунізуватися може кожен бажаючий повнолітній. Усі, хто щепився двома дозами, можуть отримати міжнародне свідоцтво про вакцинацію. Галина Ізмайлова, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».